Не, тогда більше, бо у нас же там запас є. Візьміть, сусідам дасте. У нас зараз свіжий хліб. Я даю сусідам, мої сусіди мені теж дали вчора. Все, куди і куди. Спасибо, ребята. Да, да. Все, все нормально, да, вас потреб нема? Все, спасибо, Олег. Дай ага. Богу вам здоров'я. Навзаєм. Спасибо, що ви є. Дякуємо вам. Спасибо, да. Все, все найкраще. Щасливо.